Стабілізувати ситуацію на прикордонній Харківщині вдалося силам оборони. За даними Генштабу, загрозу прориву окупантів відбили. А скрізь, де росіяни намагаються наступати, вони зазнають значних втрат. Українські оборонці зупинили дві атаки в напрямку сіл Липці та Тернова. Разом з тим ворог хоче просунутися вперед із району села Лук'янці. Там тривають бої. Більше про оперативну ситуацію на цьому напрямку розпитаємо в Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Отже, насамперед, що відбувається у вашому секторі і як розвивалася ситуація протягом доби? Противник накопичується пішим порядком, застосовує на території Російської Федерації різного роду техніку для накопичення свого особового складу, підвезення боєприпасів. Відповідно, додатково насичує вогневими засобами, гарматами, системами реактивного вогню. Достатньо активно, інтенсивно застосовує на всіх відтинках авіацію. І за ознаками все свідчить про те, що противник намагається сформувати необхідне ударне угрупування для нарощування тих тактичних успіхів, які вони отримали на полі бою в Харківській області, а також потенційно до можливого відкриття ще одного напрямку. Про це більш детально знає наша розвідка. Силами оборони вживаються необхідні заходи для того, щоб противник зазнав максимальні втрати, не зміг реалізувати свої наміри ні з точки зору продовження просуватись на тих відтинках, де мав успіх, ні з точки зору відкриття іншого напрямку. Є системна така проблема на поточному моменті, це дійсно проблема. Більшість вогневих засобів, які тероризують місто Харків, які наносять враження по наших передових позиціях, по прифронтових селах, вони знаходяться на території Російської Федерації, в місцях достатньо відомих для сил оборони, але ми не можемо нанести по них вогневе враження з засобами, які у нас є, які надійшли від наших міжнародних партнерів. До них є боєкомплект, чому не можемо застосувати, бо немає політичної волі саме наших партнерів західних щодо надання дозволу застосування цих засобів по території Російської Федерації. Наші дипломати українські роблять, по суті, титанічну роботу і відпочивають максимум по 2 години, 3 на добу, бо це відомо, вони комунікують весь час з військовими для того, щоб надати вичерпні аргументи, і ми отримали дозвіл на застосування цієї зброї. Бо як тільки цей дозвіл буде, ми зможемо винести С-300, С-400 противника, який тероризує Харків, ми зможемо приземлити значну кількість їхньої авіації, яка тероризує місто Харків і область загалом. І таким чином, по мірі накопичення військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, переломити хід бойових дій на користь сил оборони. Я впевнений, що це рішення вдасться досягти, і наші партнери підуть на зустріч. Тому що зараз відбувається об'єктивно знищення української нації, ворог тероризує, намагається залякувати людей, знищуючи українців обстрілами, для того, щоб посіяти смуту і паніку, для того, щоб змушувати українців вимагати якогось іншого сценарію врегулювання. Хоча, на жаль, з противником такий, як Російська Федерація, який ніколи не дотримується своїх зобов'язань, ніяких перемовин бути не може дійсно. Ми можемо його вибити і перемогти, забезпечити мирне небо над головами виключно на полі бою на поточний момент. І від динаміки на полі бою залежить, зокрема, і міць наших політичних перемовин і політичних делегацій, які перебувають за кордоном. Тому, друзі, пам'ятайте, що конкретно від вас, від кожного з вас, хто переглядає цей ефір, залежить те, настільки потужне наше військо. Не забувайте про донати, підтримуйте Силу оборони. Безпосередньо від вас залежить, як завершиться ця війна. Тому разом, плечем до плеча, впевнений в тому, що справимося з тими викликами, які є, і переможемо. І закликаю цивільне населення в усіх українських містах, зокрема в Харкові, розумію, що є загальна втома від війни, але дослуховуйтесь до сирен і намагайтеся зберегти своє життя. Це дуже важливо. Це найцінніше, що у нас є. Пане Юрію, ви щойно про це згадали і напередодні в ефірі марафону теж сказали, висловили впевненість, точніше, в тому, що за 2 місяці Сили оборони на певних напрямках фронту будуть переломлювати ситуацію на свою користь. А на чому ґрунтується ваша впевненість? Завдяки яким чинникам це може стати можливим? Є два аспекти. Перший, запрацював закон про мобілізацію. Це свідчить про те, що в навчальних центрах почало надходити більше особового складу для проходження загальновійськової підготовки. Відповідно, з часом вони розійдуться за напрямками. Тобто ми посилимо сили оборони живої сили, а також додатково спрацює повною мірою логістика саме в рамках надання військової допомоги з того пакету, який був анонсований і затверджений Сполученими Штатами Америки, ми зможемо накопичити засоби. Відповідно, буде більша кількість сил, буде більша кількість засобів, навчених людей, а це значить, що ми ворога зможемо бити більш інтенсивно,
нарядів відтинків. І це значить, що перехоплювати тактичну ініціативу для Сил оборони стане можливо повною мірою. Але ще уточню, без політичного рішення, яке б дозволяло нам використовувати партнерську західну зброю по законним цілям на території Росії, а нам буде важко, я правильно зрозумів вас? Якщо ми кажемо про Донецьку, Луганську область, там ми наносимо враження по території, яка, на жаль, тимчасово є окупованою. Так? Якщо ми кажемо про Харківську область, рішення воно має бути прийнято, бо це рішення про життя та здоров'я українців. І ми маємо мати можливість бити ворога в його логові, в тому місці, звідки вони концентруються, приймають рішення і переходять лінію державного кордону, наносять враження по українських мирних містах. Абсолютно. А в інтерв'ю Deutsche Welle ви зазначили нещодавно, що, на вашу думку, північ Харківщини – це не пріоритет для армії РФ, і що вона відкрила цей фронт, аби відтягнути частину українського війська з Донеччини, Луганщини. Який саме пріоритет, на вашу думку, має ворог? Такі Донеччину і Луганщину? Так, за моїм переконанням, це моя думка, згідно загальної оцінки ситуації, яка складається на фронті, противник має поетапність окупування і знищення України. Донецька, Луганська область є пріоритет. Ми бачимо, що противник тисне з новою силою в відтинку Часового Яру, Кліщівка, Андріївка. Ми бачимо, що відбувається зараз в напрямку Покровська. Тобто противник намагається використати оце тактичне вікно можливостей протягом 2 місяців, так, максимально тиснучи. Що стосується Харківщини, для противника важливо було пощупати, як у нас з обороною, що у нас з захистом, які у них можуть бути перспективи, можливості. І тепер він дуже чітко оцінює, де потрібно додати живої сили, де потрібно додати техніки вогневих засобів для того, щоб нарощувати зусилля, а на яких відтинках не варто перетинати лінії державного кордону. Але на поточний момент силам оборони вдається відбуватися достатньо ефективно і потужно. Отже, якщо припустити, що у ворога умовно є ще близько 2 місяців, до яких дій він може вдатися? Чи ймовірний, наприклад, протягом 2 місяців наступ на Чернігівщину? Про це знає більш детально наша розвідка, і за наявною в мене інформацією ворога готується зустрічати на всіх відтинках, де потенційно він може перейти лінію державного кордону. Це стосується інженерно-фрекційних споруд, це стосується і застосуванням, і накопиченням особового складу і техніки. Тому розвідка точно знає, як ви бачите, по Харківщині стільки б всього не говорили, як би це в інформаційному просторі не звучало, але так чи інакше, Сили оборони по більшій частині були перекинуті своєчасно, і ми стали в оборону до того моменту, як противник перейшов лінію державного кордону і почали наносити по ньому враження. Чому противник мав успіх? Тут є багато аспектів, чому саме так сталося. І я певний в тому, що будуть зроблені висновки, які вже зараз частково зроблені, і на наступних напрямках, які потенційно загрозили для подальшої ескалації переходження противником лінії державного кордону, будуть вжити відповідні заходи з урахуванням тих недоліків, які були на Харківщині. Пане Юрію, дуже вам дякую за ваш час, за ваші пояснення і коментарі. Це Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Ще більше я вам дякую за службу. На все добре. Дякую.